Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. Сьогодні поговоримо на актуальну тему. Адже з січня 2018 року Миколаївська обласна служба зайнятості впроваджує нові процедури, нові, можна сказати, технології, як допомогти громадянам, які шукають роботу. Отже, що таке профілювання та кейс-менеджмент, як знайти роботу, як допомогти незахищеним верствам населення? Про це сьогодні розкаже Наталія Рябова, директор Заводського районного центру зайнятості міста Миколаєва. Вітаю вас у нашій студії. І для початку я пропоную переглянути вам і нашим телеглядачам, переглянути невеликий відеоматеріал щодо нововведень. Будь ласка. Маргарита Сілаєва ще 2 місяці тому була помічником кухаря в одному з закладів харчування. Однак через скрутне фінансове становище кафе збанкрутіло, і жінка лишилася безробітною. Тож мусила прийти до служби зайнятості, аби не переривався стаж. Нововведенням радіє, адже тепер може перенавчитися на іншу професію або покращити знання з кулінарної справи. У нас був сьогодні семінар по профілюванню. То есть это поможет мне в дальнейшем моем трудоустройстве и выбору профессии, которая ближе мне по душе. Всі шукачі роботи складають спеціальні тести. Згідно з результатами, людей поділяють на 5 груп. Завдяки профілюванню можна виявити індивідуальні характеристики безробітних, їх потенціал і бажання працювати. Мы прошли анкетирование, по которому выяснилось, что, допустим, мотивация у меня средняя, то есть нужно ее повышать. Потенциал получается высокий. То есть мне желательно повысить образование. Безробітні з незахищених верств населення отримують так званий соціальний супровід. З ними укладатимуть угоду, розроблятимуть індивідуальний план пошуків роботи. У разі потреби працюватимуть психологи. До таких категорій належать учасники бойових дій, переселенці з окупованих територій, діти-сироти, колишні в'язні, особи передпенсійного віку, з інвалідністю, жінки після декретної відпустки. Якщо ми будемо бачити після того, як пройде етап профілювання, що цей клієнт підпадає під так звану вразливу категорію, вразливу групу, ми з ним будемо заключати угоду, яка буде діяти протягом 6 місяців. Для людей, які доглядають маленьких дітей чи родичів з інвалідністю, пошук роботи ускладнюється. В такому разі центр зайнятості залучатиме партнерські організації. Шукатимуть роботу за індивідуальним спрямуванням чи окремим графіком. І протягом півроку співробітники центру таким людям мають надавати відповідний супровід. Ми здійснюємо співпрацю з роботодавцями, з безробітними для того, щоб виявити проблемні питання, чи задовольняє робота безробітного роботодавця рівень підготовки та роботи безробітного, умови праці. В разі необхідності фахівці центру зайнятості підключаються, підключають якихось соціальних партнерів для того, щоб надати якусь допомогу. Поки що це новий досвід для співробітників служби зайнятості. Вони пройшли відповідне навчання. Про перші результати такого підходу до працевлаштування миколаївців обіцяють відзвітувати не пізніше, аніж через півроку. Отже, пані Наталі, розкажіть, будь ласка, взагалі, що таке профілювання, що таке кейс-менеджмент? Чим вони відрізняються від раніше впроваджених процедур, технологій у вашому секторі? Доброго вечора. З 1 січня 2018 року в роботі центрів зайнятості запроваджено профілювання зареєстрованих безробітних та соціальний супровід по програмі кейс-менеджменту. Профілювання зареєстрованих безробітних, воно покращить в нашій роботі і виявить ризики довготривалого безробіття тих безробітних, які перебувають у нас на обліку. За допомогою спеціалістів центру зайнятості безробітні особи заповнюють анкети, а також виявляються їхні всі потенціал та мотивація до працевлаштування. А як це саме відбувається? Як ви виявляєте, до чого душа лежить у людини, скажімо так? Значить, є спеціально розроблені відповідні анкети, безробітні заповняють їх, і потім уже спеціалісти центру зайнятості відповідно до персональних даних безробітного та заповнених анкет виявляють цю мотивацію до праці. В зв'язку з цим потім будуть розроблені відповідні заходи для зазначеного безробітного для прискорення його працевлаштування. Це наше нововведення, і я передбачаю, що
нам буде покращено роботу і покращено роботу зареєстрованих безробітних. Вони більш, можна сказати, ітиме мотивація до прискорення їхнього працевлаштування та конкурентноспроможності на ринку праці. А взагалі, наскільки я розумію, це оця програма, ці нововведення, вони як спрямовані і взагалі створені в рамках проєкту програми розвитку ООН «Підтримка реформ соціального сектору в Україні». І як я розумію, в ЄС вони вже функціонують і вже працюють. Так, все це створено відповідно до зазначених програм. Ну і також це наказ Державного центру зайнятості центрального апарату, який ми повинні впровадити в нашу роботу. І ми її активно впроваджуємо. Зараз йдуть перві навики нашої роботи, і ну, як ми разом з безробітними їх адаптуємо до працевлаштування, для покращення працевлаштування, а також для їхнього прискорення працевлаштування. Як я розумію, ваші співробітники також, можна сказати, тільки навчилися всьому цьому і також навчаються в процесі роботи. Як відбувається? Як оце переналаштування відбувається у ваших співробітників? Перелаштування наших співробітників відбувається дуже швидко, тому що, ви ж самі знаєте, якщо поставлено завдання нашим керівництвом, то ми його повинні впроваджувати в роботу. Ми проводимо навчання з нашими співробітниками, і є у нас день такий визначений, як п'ятниця, де у нас іде день керівника і день, коли ми проводимо навчання. І тому дуже багато є методичних рекомендацій, де ми навчаємося і впроваджуємо це все в роботу. Наскільки мені відомо, дуже часто саме Миколаївська служба зайнятості Миколаївської області, вона дуже активна. Тобто всі нововведення майже першими впроваджують в життя. Якісь свої нові продумують, так це чи ні? Так, це дійсно так. Наше керівництво дуже йде в ногу со временем, можна так сказати. І ми постійно, є у нас нововведення, які ми впроваджуємо в роботу. Так, для зареєстрованих безробітних у нас йдуть такі ось нововведення, як відеорезюме, відеопрезентація, співбесіда з роботодавцями. Також іде у нас навчання таке «Прометеус» за освітню онлайн професійна така програма і «Lingua Skills» – це вивчення англійської мови. Особисто в нашій обласній службі зайнятості запроваджено також для школярів дві таких програми, де ми проводимо профтест, де ми проводимо для випускників шкіл такі, як, ну, можна сказати, нові такі форми роботи. Це коли дитина може, вибравши собі нову професію або спеціальність, може її попробувати руками. Тобто заключаються угоди як зі школами, так і з підприємствами, установами і організаціями. І там вони проходять як таке малесеньке стажування для того, щоб дитина могла визначитися, чи потрібна їй ця робота, чи не потрібна. Зачастую, ви ж самі знаєте, що сьогодні діти йдуть на навчання більше за покликом батьків, аніж за своїм покликом. Тому це все дуже позитивно, і в 2017 році це було запроваджено, дало хороший позитивний результат. В 2018 році ми це всю роботу продовжуємо. Угу. Тобто школярі – це старші класи? Так, випускні. Угу. Випускні класи. Взагалі, скільки зараз випускників бере участь у цій програмі, як профілювання, чи як її правильно назвати? Ні, профілювання – це відноситься тільки до зареєстрованих безробітних, які перебувають у нас на обліку. Профілювання – це для визначення їх ризику довготривалого безробіття. Більш докладніше, ризик довготривалого безробіття. Тобто, визначається їхня мотивація до праці, визначається ступінь, і потім по п'яти критеріях визначаємо, як працювати далі з цим зареєстрованим конкретним безробітним. Тобто, до якого ступеню він відноситься, ми потім починаємо далі з ним працювати. А що це за ступені? Значить, є високий, середній і низький. Тобто, як людина мотивує себе до праці. Є безробітні, які приходять до нас на облік, і ви ж самі розумієте, є просто прийшов на облік для того, щоб отримувати соціальні виплати в виді там субсидій, матеріальних допомог для малозабезпечені допомоги. І, звісно, мотивація до праці практично
порівняно нулю. Людина довготривалий час не працювала і не шукає цієї роботи. Якщо ж людина, яка прийшла до нас після звільнення і активно шукає роботу, відповідно до заповненої анкети, це все видно. І ми самі бачимо по тих персональних даних безробітного, які є, ну, які він, які є в наявності, все це визначається. В нас розроблюються заходи для їхнього покращення працевлаштування. В нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Вітаємо. Алло? Мабуть, зірвався телефонний дзвінок. До речі, шановні глядачі, ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете нам зателефонувати і задати свої запитання пані Наталі. Номер телефону нашої студії 47-7472. Тож, будь ласка. Пані Наталю, повернемося до кейс-менеджменту. Що це таке? Що це за процедура? Чи взагалі що це? Як це? Як це працює? Працює, значить... Ми ще тільки почали нарабатувати цю процедуру, тому що вона тільки у нас, ну, відповідно, внедряється в нашу роботу. Значить, з безробітним заключається угода на півроку, де буде іти соціальний супровід за системою кейс-менеджменту. Є 8 ступенів цієї відповідної програми, і в залежності від вразливої групи населення ми працюємо за цією програмою. Також це чітко визначена програма. Тобто, перепрошую, в нас є телефонний дзвінок. Будь ласка. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Знову якісь технічні. Продовжіть, будь ласка. Що це? Що це за 5 ступенів? 8 ступенів. 8 ступенів – це розроблені відповідною програмою, як ви кажете, за підтримки ООН. Для кожного... Кожен ступінь, він чітко визначений. І там йде, як соціальний супровід для того верства, ну, для категорії населення, там чітко визначені ці всі ступені. І по цих ступенях ми працюємо з цим безробітним. Ми йому допомагаємо адаптуватися на підприємстві, ми йому допомагаємо проводити, ну, навчаємо його проводити співбесіду з роботодавцем, допомагаємо йому адаптуватися на підприємстві і закріпитися за підприємством. При цьому супроводжуємо. Тобто у нас є відповідні анкети, які ми також заповнюємо, і постійно спілкуємося з безробітним, який погодився на це супроводження. Тому що це, ну, повинна бути згода безробітного. Якщо безробітний не погоджується, ну, заставити ми його не можемо. Ну, я вже повторююся, укладається з ним угода, і півроку ми з ним працюємо для покращення його конкурентоспроможності на ринку праці. А це для всіх категорій населення, чи є окремі категорії? Окремі категорії населення. Ага. Ну, як я розумію, це військовослужбовці, да, чи учасники АТО? Да, учасники АТО, внутрішньо переміщені особи. Це жінки, які вийшли після декретної відпустки. Це особи, які мають малолітніх дітей. Або є такі випадки, коли людина доглядає за малолітніми дітьми, доглядає за членами родини, які мають якісь, ну, певні типи захворювання. Тобто це така особлива категорія, яка, можливо, самостійно не може адаптуватися на ринку праці. І в цьому є така програма для їхнього так покращення і допомоги в працевлаштуванні. Багато людей вже за цією програмою звернулося? Є вже такі? Поки що... одиниці, тому що ми тільки почали працювати з 1 січня. Да. А профілювання ми проводимо для всіх безробітних, які зареєструвалися з 1 січня. Тобто профілювання – це, ну, як можна сказати, як обов'язкова наша робота з тими безробітними, які звернулися до нас за послугами. А кейс-менеджмент – це вже йде погодження, власні зусилля як безробітного, так і спеціаліста центру зайнятості для проведення кейс-менеджменту. Наче в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Да, мене звуть Ніна Васильівна. Я прошу прощення за беспокойство, що моя дочка кончила 7 років назад університет на психолога. І ми обратились сразу в трудоустройство. Нас відправили, сказали, що так, як ви класно вчились, нас відправили в деревню. Значить, неділю працюєш, неділю вдома.
Ну, нас это не устроило, потому что она по состоянию здоровья не может работать в деревне. И ей приходится сейчас там то детей присмотреть, то это. И она 7 лет практически не работает. Вот как нам быть? Будь ласка, ви маєте право звернутися до центру зайнятості. Ми вам надамо всі послуги, які, ну, для безробітного населення. Ви можете звернутися до центру, до любого центру зайнятості, який знаходиться у вас, ну, вблизі вашого місця проживання. Сьогодні для реєстрації в центрі зайнятості не потрібно місце, ну, за, тобто особа може звернутися як за місцем проживання, так і за місцем перебування. Тобто прописка не обов'язкова для того, щоб звертатися за місцем прописки. Ну, як уже так по-народному розказати вам. Ви звертайтеся, ми вам допоможемо, що які у вас будуть питання, який у вас буде ціль приходу до центру зайнятості, ми вам все допоможемо. Повернемось до кейс-менеджменту. Дивіться, жінки, які після декретної відпустки, ось вони прийшли. Тобто вони десь працювали, це в будь-якому випадку там працювали до вагітності чи ні? Тобто вони можуть прийти і цей пакет послуг отримати. Да, звісно, не в зависимості від того, працював, не працював, застрахована, не застрахована особа, послуга надається всім зареєстрованим безробітним. А взагалі-то, ну, після декретної відпустки людина, ну, змінюється життя. Як бути з цим? Можливо, там на півдня може вийти жінка працювати. Чи є у вас такі вакансії, щоб забезпечили її роботою саме в такому графіку? Дійсно, ви ж самі розумієте, що причина звернення до центру зайнятості, це перш за все, це пошук роботи. Якщо особа, яка звернулася до центру зайнятості, має бажання працювати, роботу сьогодні можна знайти. На сьогоднішній день у Миколаєві, от по місту Миколаєву, десь 1100 вакансій, по Заводському району майже 400 вакансій. Також є вакансії, як з, ну, обичним графіком роботи, так і на півставки, навіть трапляються випадки і на 0,25 ставки, так і позмінний графік роботи, ну і все інше. Це все по бажанню безробітного. Тобто, якщо є бажання працювати, якщо можна є знати. Бажання, ми його, при наявності вакансій, ми його все удовлетворяємо. У нас ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Я состою тоже в центре занятости на учете. У меня такой вопрос. Имеет ли уводить право штрафные санкции из-за того, что отказался первый раз от работы? Значит, перший раз від роботи, якщо ви зареєструвалися, коли ви в день, коли ви даже не зареєструвалися, становитесь на облік. І якщо це підходяща робота відповідно до законодавства, і ви від неї відмовилися, ми вам просто не присвоїмо статус безробітного. Для цього ви маєте право через 7 календарних днів стати обратно на облік. А якщо ви маєте статус безробітного і один раз ви відмовилися від підходящої роботи, з обліку вас не знімають. Знімають тільки за 2 відмови від підходящої роботи відповідно до законодавства. Дякуємо. Таке запитання. Взагалі, як оці всі нововведення, вони вже почали працювати, тобто людям вони вже допомагають. Щодо вакансій, які конкретно на даний час, які конкретно необхідні, ось кількість ми знаємо, які професії потрібні зараз? Професії на сьогоднішній день дуже різноманітні. Я хочу сказати, за останніх півроку кількість вакансій у нас збільшилася, так як і збільшилася кількість роботодавців, які подали вакансії. Вакансії дуже різноманітні, як за вакансії як по кваліфікації, так і по професії. Ну, спеціальності і професії різноманітні, як і в державній службі, так і різноманітні організації, підприємства і організації всі, ну, потребують. Більше зараз почали звертатися до центру зайнятості, тобто роботодавці подають вакансії, так як є, мабуть, в цьому просто нагальна потреба. У нас ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Мені не зовсім відповіли на мій питання, который я перед этим задавал. Значит, смотрите, какая ситуация. Ввели штрафные санкции на 15 дней за отказ первой от работы. Хотя я сам не отказывался, я готов работать и так далее. Ну, по какой причине могут вводить их? Вы в каком центре занятости зарегистрированы? Центральном. Центральному. Ну, я бы вам просто порекомендовала. Если
ну як, є можливість, можете звернутися і до заводського центру зайнятості. У нас діє єдина інформаційно-аналітична система, тобто до ваших персональних даних ми можемо їх переглянути. Ну, а взагалі, звісно, такі індивідуальні питання, вам краще підійти до спеціалістів центру зайнятості, там, де ви зареєстровані, і вони вам все пояснять, тому що по вашому питанню я не зовсім зрозуміла. Я проходив з начальником обласного центру зайнятості, ніхто не може дати ясний відповідь. Тобто, розумієте, така ситуація непонятна, і навіть ніхто не перезвонює. Я перший раз спіткнувся з таким, і всі люди теж удивляються, спеціалісти і юристи. Як ваше прізвище? Давайте... Дайте мені ручку. Мирошенко Николай Николаевич. Мирошенко? Мирошенко. Мирошенко. Микола Миколаевич. Микола Миколаевич. Да. Добре, ми в понеділок розберемося з вашим питанням і обов'язково зателефонуємо і скажемо, ну, відповідь на ваше запитання. Дякую. Дивіться, зараз така ситуація, що деякі підприємства чи повністю закриваються, чи зменшують кількість працівників. Наприклад, навіть на нашому телеканалі зараз йде реорганізація, скажімо так. Тобто зменшилася кількість людей. Багатьох трохи пізніше звільнять. Які є послуги в центрі зайнятості щодо цих співробітників чи, можливо, підприємств загалом? Ну, перш за все, для підприємств, ну, підприємство, коли планує реорганізацію чи скорочення, воно обов'язково повинно, якщо це є масове вивільнення, за 2 місяці подати нам звіт про масове вивільнення. Тобто, а ми, в свою чергу, бачучи ту інформацію, яка нам надійшла, наша першочергова задача – це провести інформаційно-консультаційні послуги з вивільнюваним колективом. Особисто, що касається вашого підприємства, вашої установи, ми запланували вихід, так як ви знаходитеся на території Заводського району, 24 січня ми будемо зустрічатися з працівниками вашого колективу і будемо, ну, перш за все, це надання консультаційних послуг, ознайомимо ваших співробітників з тим ринком праці, який є на сьогодні, ну і також про послуги служби зайнятості, що вони можуть в подальшому отримати від служби зайнятості, які послуги. А які саме, якщо не секрет? Які саме? Ну це перш за все, це сприяння в працевлаштуванні, це перш за все, тому що основна мета кожного, ну, кожної людини, яка звертається до центру зайнятості, це працевлаштування. Тому перш за все, це наше, ми будемо сприяти в працевлаштуванні. Також у нас іде така послуга, як навчання, перенавчання та підвищення кваліфікації. Для осіб старше 45 років у нас є така послуга, як ваучер. Тобто можна отримати другу вищу освіту, є спеціальний перелік професій, спеціальностей, за яким людина може отримати вищу освіту, а ми оплачуємо це навчання. Громадські роботи і тимчасові роботи тимчасового характеру, які дають додатковий заробіток в період перебування на обліку. Людина не знімається з обліку, а просто отримуючи допомогу по безробіттю, вони отримують в такому віді додатковий заробіток. Ну, а також різноманітні профорієнтаційні, профконсультаційні послуги. Ну, і вже як результат – це отримання допомоги по безробіттю. На прикладі нашої установи, нашого телеканалу, розкажіть, будь ласка, співробітникам, які будуть звільнятися, чи яких будуть звільняти, як їм, які документи їм необхідно мати, в які строки їм потрібно прийти в центр зайнятості, як це взагалі працює, оця вся процедура? Ланцюжково, як це? Значить, перш за все, для реєстрації в центрі зайнятості особа повинна надати паспорт громадянина України, трудову книжку, картка платника податків, ну, тобто ідентифікаційний код, і документ про освіту, диплом чи свідоцтво про закінчення середньої освіти. Це таких 4 основних документа. Довідка про заробітну плату не надається, так як у нас є єдина система, і ми бачимо весь доход кожної особи, яка звертається до нас. Для реєстрації що потрібно? Значить, вивільнювані працівники на протязі місяця отримують вихідну допомогу, тобто вона оплачується на місяць вперед для самостійного пошуку роботи. Тобто для реєстрації в центрі зайнятості можна як після звільнення зареєструватися,
Або самостійно шукати роботу в термін один місяць і потім зареєструватися. Тому що цей місяць після звільнення допомога по безробіттю не призначається. Тому що призначається в цей період вихідна допомога. До речі, щодо цього дуже багато люди, ну, люди мають різні думки щодо цього. Одні кажуть, наступного дня треба йти в центр зайнятості, ні, тільки тебе звільнили, ні, наступного. Це... Інші навпаки навіть кажуть, до того, як тебе звільнили, вже йти реєструватися. До того це неможливо зареєструватися, так, так як ми працюємо з незайнятим населенням. Останній день роботи, ну, тобто, це зайнята ще особа. Тобто, можна прийти тільки на наступний день після звільнення. Ну, ви зрозуміли, да? Або через місяць, або на наступний день, це вже за бажанням особисто кожної особи. Просто за допомога по безробіттю виплачується тільки через розпочинається виплачуватися тільки через місяць після звільнення. Зрозуміло це, да? Так, тому що вихідна допомога виплачується місяць. Для того, щоб зареєструватися в центрі зайнятості, можна як прийти до центру зайнятості, який йому знаходиться поблизу проживання, так і можна за допомогою у нас з 1 січня 2017 року діє така послуга, як електронна черга. Тобто людина може, не виходячи з дому, записатися на електронну чергу через наш портал «Державна служба зайнятості». Є такі електронні послуги. Зайти туди, зареєструватися. Видається там талончик, талон, він бачить номер талону, який спеціаліст, і прямо на той час, без запізнення, прийти прямо в центр зайнятості з відповідними документами. Не потрібно вже попадати до адміністратора ЗАГЛа і потім отримувати талон. Ну і так, як прийти до центру зайнятості, отримати талон, і вже спеціаліст, адміністратор направить до того спеціаліста, який буде вільний для їхнього прийому. А оця електронна черга, як довго вона працює? Наскільки вона довга? Наскільки вона довга? Скільки чекати людині, щоб потрапити до вашого спеціаліста? Ні, трошечки ви не зрозуміли. Електронна черга, там визначені чітко терміни, коли можна стати на облік. Людина, сидячи вдома, вибирає ту дату і той Тобто сама? Там вибиваються вільні місця для реєстрації, і я вже хочу прийти завтра, хочу прийти післязавтра, чи може через неділю, забиваю себе в цю зазначену програму, як резервую собі місце, і потім приходжу до центру зайнятості вже без черги, не перебуваючи там якісь там определені черги, вона вже визначена, тобі ця дата і час. В будь-яке ваше відділення? Да, в будь-який центр зайнятості. Які ось, знову ж таки, щодо співробітників нашого каналу, які вакансії є на даний час? Тобто для режисерів монтажу, для техніків, для наших співробітників, які не зможуть у другому кварталі працювати? Значить, на жаль, для зазначених працівників, які ви зазначили зараз, вакансій поки що немає. Так як у нас не настільки багато установ в місті Миколаєві, які б могли надати таку роботу. Для інших працівників, які у вас є в переліку під скорочення, я просто їх аналізувала, такі як технічні працівники, роботи по обслуговуванню, там, працівники по обслуговуванню зданій, водії, охоронці. Вакансій достатньо на ринку праці, і при зверненні, можливо, навіть людина і не отримує статус безробітного, а отримує відповідну роботу. А щодо цих вакансій, можливо, перепрофілювання, якісь навчання, допомога саме якось так змінити навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, так, можливо, ми все будемо пропонувати, всі послуги. Якщо не буде підходящої роботи, всі послуги, які надає центр зайнятості, дійсно, ми будемо для них пропонувати. І ще така послуга у нас є, як отримання одноразової допомоги для організації підприємницької діяльності. Можливо, хтось з ваших співробітників захоче продовжити себе в цьому напряму, то можна буде отримати це сумарну допомогу по безробіттю, яка вона тобі визначена законодавством, вона сумірується і виплачується одноразово. Її не потрібно буде не повертати, це не як кредит працює, це просто дається на створення... Та допомога, яка вона тобі положена по законодавству, вона видається для розвитку підприємницької ініціативи. Я зрозуміла.
Маємо надію, що все буде добре в майбутньому. Дякую, що завітали сьогодні для нас і розказали дійсно дуже необхідну інформацію, дуже цікаву інформацію. А я нагадую вам, телеглядачі, що з нами була Наталя Рябова, директор Заводського районного центру служби зайнятості міста Миколаєва. Гарного вечора, на все добре.